Бро, чуєш це? Підійди. Ні, досить. Я зніматися не буду. Ні, все, хватить. Чому? В тебе все так добре виходить, ну ти всім подобаєшся. А тому що скільки я просив. Поставити лайк. Ну це ж не сложно, прокоментувати, ну не сложно ж. Просто поділитися друзям, нажать поділитися друзям, мені ж це приємно. А що? Просто подивитися та й далі. Хай знімається. Ну це ж не сложно. Просто взяти, скопірувати ссылку і все. Навіть можна комусь наділитися. Якщо б не це робили, я б, може, пізняв би відео якось.